на сколько дней едем? Мне Андрюха говорил 3-4 дня. Да, да, 5-6. 5 дней тут дома. Ну такие булочки у нас есть, хлопчик. Ну ты панкушок хочешь? Панкушок. И сало есть. Панкушки вот такие. Панкушки и сало. Ты попробуй. Ну так людина не знаю, хочет или нет. Они с язычком панкушечки? Все, борща захочется. Да, там тоже есть. А звідки лябани? Павлограда. Павлограда? Це не істольці. Ні-ні. Тризу. Це Ляшко. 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 20-й бар. Глянь, з якими. З кибітками. Так і чоловік. Там кибітка, вона була ця. Щось я взагалі ні хера. Це республіку повезу. Ну. Зушка. Ми вибнули зараз на фаркупчик кинувши, пригодили. Що ми з нею робили? Тягали? Салют. Тож мені здається, блін, на полуводі тут такі м'ятні п'яти, не то війська, не то постовий на їх саме. Видно, будуть якісь, блядь, бойові часи такі, блядь, вже переподготовлені, оснащені, що не так кажуть. Thank you.
до підкинеша не позостанеш. Теж треба на максимальну швидкість. Ага, ага. Зараз бомба. А там попереду буде Терекон, оттуда. Корректировщики работают и снайперы. И оно прямо как раз дивится на дорогу. Вот это золотые пески, то, что я вам казав. Вот это дуже богато, заможнє було село. Тут еліта Донецька вся. Я думав, що це таке просто село якесь, да? Вот это легендарное небо, так звуть. О, вот это все. Вон, впереди Терекон, вот это там уже россияне сидят. Любое начальство какое приезжает, воно приезжает сюда, в першу чергу, да. Чого? Чтобы поздороваться со Степаном. А. Даже есть такая прикмета, если ты не побывал, не поздоровался со Степаном, то ты не был в Песках. Да? Снимать можно вас, хлопцы? Что? Снимать можно вас? Да не, не. Во. Не. Так, квартиру, я снимаю. Ні, не такі. Та ладно. Та не такі. Та ні. Всім привітик, я щось так забила, там всіх так багато, я щось. Ваші хаті. Тут приїхали хлопці з Прибалтиці. Волонтер, так. Да. Дуже така поважна людина. Що ти робиш? З Балтики. Ірина, ти у нас сама така красуня. Стой, стой. Модель. Та да. Прикольно. Це типа талія. Неправильно позу діло. Ну, це ж. Вау. Вау. А ну. Все, хоч заміж. Та-дам! Ми ще їхали так учі, перед цим залили Петрушку. А де ти таку прическу зробила? Да. Тут? Таку смішну? Дніпропетровську. Ні, Дніпропетровську. Та ладно.
Ви бачили цей спальна, вже бачила, що Ванька виставив ті фотки. Така спальна там. Наша Степана обитає. Це наша сама теж одна із лучших дівчат. Ага. Куди вони пішли? Та вони пішли там, де ми раніше були. От це що то не. Я тут ще не роздивився, що то. Тут дівчата танцюють восточні танці. Ага, круто. Щось дуже рядом. Щось проривається. Сергій. Ну, саме головне такі знімки робити. Більше відео. Треба так красиво, в позу стати. Це буде так. Та отож, та нічого. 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 Це Ірина приготувала львівську каву. Пахне так. Да. Я буду у Львові теж привезу. Ой, клас. Mm. Тобі, Сережа, ні-ні. Да, та я. Ми вже тут раз заїхали, це я кавусь. Так. Ну. Вони зараз там пішли там відвести тих гостей по позиціях. Тут. Ну, зараз там їх сюди. Їх все. Та вони вже пішли. Та їх зараз одно не пустять, напевно. Так на час. А, да. Дідусь, що там? Дідусь, карман. Це можна впасти, так? Не дуже швидкий, але живучий. І песик. Все? Веселее був. Спасибо. Єр, ти скажи, як там твоє? Це особисте. Особисте. Алло. Ні, давай щось. Це свіженьке. Недавно прилетіло. Іра! Вітамінки. Лист чердяка ще тобі. Да. Пара резинових чіпів. Затащіть, вони вам. Так, хлопці. Попросили їх не знімати. Ну, так що буду, Наташа. Собака, іди сюди. Ти такий красивий. Та-да, шикарний. Ти такий откормлений, слухай. Такий прямо шовий, ти тут такий бій. Мордяка такий. Все одно за Юрою бігає. Пьос, як його хочеш звати? Ой. Ще його взагалі одягати. Як розуміло. Оце у нас зараз пєски. Саме передок.
Оце йдуть постійно тут обстріли. Це ще не обстріли. Наші поки працюють. Помниш Мар'янку? Угу. Двома автобусами. Та-да. Як лежили міни наші там осталися. А ми стояли на під Мар'янкою на Гогі, на заправці. І дзвонить Андрій, каже: Наташа, від'їжджайте кілометра на 8, отсюди бігом-бігом. Куди від'їжджайте? Там брат мій стався з ним. Від'їжджайте. Ми об'їхали кілометр 3, так страшно, дим чорний, земля сипеться. Їдемо, люди сидять за дворами, пиво п'ють, шашлики жарять, таке ото. Як наче так і треба. Привикші. Ну, чого мої там, а ви сидите собі, слухайте, свої хати прикриваєте пивом шашликами. Це як, ГС, да? Звається от це. От це? Ні, стріляють. Пух-пух-пух-пух. Нет, вот сейчас стрельну не АГС, а скорее всего СПГ. Ага. АГС он очередями, и звуки у него такие плотненькие, такие пу-пу-пу-пу-пу. Ну, так. Понятно. Ну вот я через 10 дней уже будет своя АГС. Во, вот это что? Я буду в нашей команде АГСником. У нас есть сапер. У нас есть АГСник, у нас мы потянем сегодня-завтра. Парамедик у нас есть очень хороший. Будем работать со снайпером. Потянется с Финляндии очень хороший товарищ, он фин по национальности. Фин подъедет сюда? Да, фин подъедет, он мне уже смс-ку написал. Вот. Фин Кирбасовский? Фин, который нет. Фин, он финляндец. Той тоже в Финляндии. Он прошел Легион, он прошел Африку, Корсику, он Ливию, Сирию, Ирак. Он, короче, матерый. Ты касочку нашел себе? Конечно, вот он. И что он сюда едет? Да. Он едет сюда, ну, долг совести, скажем так. Ну что это? Кава, вот все. Оце львівська кава. Візьми лучше. Порішав посінь. Цукер, де? Цукер у Іринки треба. Полтава. Полтава. До Іринки вона вам зараз. Вань, я тебе к следующему приїзду. Вань, я тебе підготовлю к своєму приїзду. Ну як? Впечатлення? Нам горить артилерійський порох. Чутно, так? Де собачка прижила, да, таке люда. Це Полтава. Полтава. Хороша. Хо! Полтава. Ніхіра собі. А ну місто. Та ти що? Полтава, пам'ять откусила. Ти що, серйозно? А? Я вже собака люблю. Папараці вже момент вибрав, пам'ять откусила. Привет. Да. Еще гарнейше, чем я думал. Да? Привет. Ви що, бачу, діти, ви що не чули, що там сказали? Нора! Яка нора? Привіт! Здравствуйте! Так, всі сюди! І що буде? Доброго дякую! Доброго дня! Це жінка-легенда! О, так, ну все, починається! Боже, вас скільки, 20? Ми вас вітаємо! Трішки менше! Також! У кого всю випили, так що? Нічого, ти байка! Доброго дня. Ой, мамо, рідно, привіт, сонечко. Не можеш сміятися, буде проблема. Я тільки бачу, що в мене нікуди. І все, ми як сміяли, так і стоїмо. Ви сказали нікуди. Ми і стоїмо нікуди. Степан. Комбат сказав. Добре. Зараз хвилинка. Так, чекай з камерою, я з'язи би. Та в мене стара камера. Фото оружієм, так? Ну. Я готова там. Ні, до свого може припадкує. Дивися, ремінь машини, там загубився той, короче, ту ерунда, зв'язочка та, що на ній ремінь. Шкіф, вот. Де він загубився? Не знаю, тобі казав, ролік сусить. Дивіться, зараз ми мусимо якось... Щоб там ніхто не стояв. Чуваки, я вас прошу, давайте сюди. Тимон, а ми зараз трошки полетіли. Оце ви самі розумієте. Хто-хто, ну, вон, Андрій розуміє сам. І ти знаєш, що це тут там небезпечно.
Тим більше подивіться, бачите, це Назар назбирав на коло нашого будинку. Сколько веселого лежит, видишь? Берись. Иди собирай. Берись. Я облизываюсь, да. Ну, там же и пошукать, там до цього часу ще будет. Так, у нас там також у горах бункери є, там бункер Грома зараз реставрували. Ну, у нас там бункер... Те самые дезертиры. В кавычках. Кстати, да, можешь сказать, мы те самые. Братья и сестры, щирі українці, велике вам спасибі від бійців правого сектора за помощь, за поддержку всій Україні, нашому рідному городу Дніпропетровську, моїй Васильківщині. Ми вас не підведемо. Зараз відправляємося на позиції. Щиро дякую вам за підтримку. Це ж ти ж це. Ти ж нас провів до машини, коли запитав. Всім привіт. Я хочу сказати, що тут зібралися люди різних національностей, народів, національностей, але всі зібралися тут під українським флагом, під одну ідею – захистити Україну, і ми її захистимо. Слава Україні! Героям слава! Слава Україна, слава Грузія! Звуки. Так можна відкрито познімати. Самі, та воно ж чутно буде. О, вас можна знімати чи ні? Лицо. У мене ж тактична борода, так що я не знаю, хто знає. Бо воно тут так такували. Можна пламені, тільки по команді, тільки на вертика, як прийняв прийом. О, я зараз у режимі включу. Начну із зйомки. О. Так ти знімай, він безпілотник. Та я бачу, я бачу. Ну, да, вон летить безпілотник, а вон трасера летять. А вон безпілотник полетів. Та вони його не достають. Ні, там моргає. Там такий, що моргає. Вон безпілотник один полетів, а там такий, що моргає. Ага. Ой, хорошо видно. А ото що? Он. Безпілотник. Ото безпілотник теж, так? Да? Так. А тут такий був, що моргає. Я одного не розумію. Чому цей безпілотник так ярко горить? Він же должен... Или він по-другому знімати не буде? Йому потрібна підсвітка якась. Наверно, він точно. Воно дивиться. А ну, інтересно, сепари будуть по ньому валити? Бо що вони один раз... І сепари валили по ньому. Не будуть сепари по ньому валити. Да. Ні, вони його не достають. Ілі вони по-другому валять. Може, по-другому. Уже спати не хочу. Сидимо в підвалі. Миша тут, знаєш, ще прямо під вухом лазить десь. В общем, сегодня я не могу заснуть. Такие деньги у нас сейчас. Здесь тут мыши.
Не можу понять, де. Мыши десь лазят. Где ты лазишь? А, вон мышь. Одно. Десь еще есть. Точи. А ну кш. Да. Так он и мене послухав. Война самая настоящая. Хтось сказав, що будуть воєнне становище в країні вводити, якщо будуть стріляти. О, тут вообще пиздец був. Ой, пардон. Сюда! Ох ты ебала жаба! Ниже! Ебала жаба! Ниже, левее! Когда КПВТ? Вот хуярь! Я! Пару слов, что это, где мы едем? Андрей, это погромче. Жопа, полная жопа. Это дорога на шахту Бутрова. Бутов.
я предполагаю, вот там все-таки остановиться и проверить колеса после этой... Нет, это остановится, конечно. Да, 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 чтоб... В общем, это дорога на Донецкий аэропорт. Андрюха, что ты молчишь? Я снимаю позицию. Да, вот это дорога на Донецкий аэропорт. Вон все, стреливаем. Вспышка есть. Это как наш Сережа. Фотографируется вспышка, она отбивается в зеркало. Так. Андрюха, что там? Проехали? И все на истерике. Проехали уже? Вон он, этот самый. Донецк. С правой стороны. Ага, Донецк. А он орет. Вспышка справа. Я за рулем, думаю, не понимаю, что такое. Да, Сережа. Сережа развлекает. Вообще есть вот таким дебютом. Я тогда был моложе. Сколько, да? Ким завод тоже. Трех вони були от и до. 37-й прикривав, а завтра артиллерия не прикривала.